Олександра. Це мій друг Джон. Ми сьогодні будемо з ним подорожувати Україною. Поставте плюсики чи помахайте, хто пробував йогу, хто займався. Є такі? Так, ми займалися йогою вже доволі довго. Клас! Це дуже добре. Дуже гарна практика для вашого здоров'я і для вашого щастя. Сідаємо зручно. Попросіть ваших домашніх вам не заважати, не відволікати, щоб ви могли попрактикувати разом зі мною. І Джоном. Сіли з рівненькою спинкою, підняли плечі, опустили їх вниз і трошки прикриємо очі. Прикриємо очі і помандруємо у свою подорож. Десь кудись далеко-далеко, на вершину гір чи на море, у будь-яке місце, де вам добре, можливо, є якась країна, де ви хочете побувати. Або це може бути ваш дім, ваш улюблений майданчик, ваше улюблене ліжко, чи якась історія із книги, місце із книги, де вас ще не було. Будь-яке місце, де вам добре. Покладіть ручки на живіт, ось чому покладіть ручки на живіт, і відчуйте, як коли ви вдихаєте, животик надувається. Надуваємо живіт на вдихі, а на видихі живіт втягується, стає таким маленьким. І знову вдих, надувається живіт. Надувається, як повітряна кулька. Надуваємо повітряну кульку, яка всередині живота. Видих, втягується. Вдих. Надувається. Видих, втягується. Вдих, надувається. Видих. Втягується. І тепер ще одним вдихом ми відкриваємо очі, витягуємося вгору. Потягнулися ручками, витягнулися, видужилися. Можна позіхнути. Ранок уже давно почався, але ви ще пробуджуєте тіло. І з видихом подивилися вправо. Ліву ручку поклали на коліно. Вдих, знову витягнулись вгору. Потягнулись, видужилися. Видих, скрутилися вліво. Права рука на лівому коліні. Дивимося через плече назад. Вдих, потягнулися вгору. Витягнулися. Видих, потягнулися вперед. І ще раз вдих. Потягнулися вгору. Виросли, ростемо вгору. Видих, скривилися назад. Округлили спинку. Вдих, потягнулися вгору. Долоньки склали біля грудей. Цей жест у нас означає початок заняття, що ми вже налаштовані на заняття. Я думаю, що всі діти люблять дні народження. І основним атрибутом дня народження є що? Тортик. Так? І зараз ми виконаємо вправу задмухування свічки на торті. От Джон тримає в руках тортик, на ньому свічка, поставте свій пальчик перед губами, так трошечки відтягніть. І вдмухаємо, задуваємо свічку. Треба за один раз задути, сильно-сильно позути.
Добре. Нам загадували багато бажань, задули нашу свічечку, і тепер зап'ємо цей тортик смачний. Погладимо животик смачний. Джон, тобі сподобалося? Сподобався тортик. Погладили животик, зап'ємо цей тортик соком. Зробимо фреш. Зараз візьмемо апельсинки в руки і вичавлюємо апельсинки, робимо фреш, витискаємо сок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добавимо трошки яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ананас достанемо туди високо-високо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз пішли ще вишеньки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І персики з абрикосами ще додамо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, який в нас смачний сок виходить. Ми його перекалатаємо, змішуємо, робимо мікшейк. Змішуємо стаканчик сока. В другу сторону покрутили. Ставимо соломиночку і випили. Ой, смачний Джон, задоволений, він гарно поїв. Запив соком. І тепер можна рухатися у нашу подорож. Сідаємо, витягуємо ніжки вперед. І робимо заячі вушка. Зайчик натягнув вушка від себе, натягнув на себе, від себе. На себе. Дивіться, щоб спинка у вас залишалася рівною. Якщо вам важко сидіти з рівною спинкою, можете трошечки підігнути полінця. Угу. Працюємо. Один, два. Зайчик вушками від себе на себе. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Відійшли однією ножкою трошечки в сторону, сіли так, щоб у вас ніжки були на двох лініях. І прокручуємо, робимо колові руки. Малюємо коло носочками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Підтягнули п'яточки, носочки до себе. І тепер ми будемо рухатися назад. Тут у нас ножки приклеєні, ми їх нікуди не рухати. Ми тільки підходимо вперед. Підходимо, підходимо, підходимо вперед і відходимо назад. І знову вперед, спинку тримаємо рівною, посміхаємося, і назад. І ще по одному раз, вперед. І назад. Добре, витягнулися. Потягнулися, потягнулися за руками і з видихом потягнулися вперед, скруглилися, мушля закрилася. Сидимо тут, дихаємо. Один. Два. Тягнемося, тягнемося до носочків. Три. Молодці. Чотири. П'ять. Носочки і стопи в нас разом.
витягнули ніжки, потягнули ручки вперед, взяли ручки за голову і пружинимо назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ручки на плечі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Перехрестили ножки. Вийшли на вулицю, котенятко спить. Спить котенятко і прокидається котенятко. Гарно так воно потягнулося, подивилося сонечко, вийшло, хвостиком помахало. Побачила собачку, злякалася, округлилося. Але ж йому цікаво подивитися. Де ти песик? Він такий грайливий, гарненький, воно подивилося на нього, посміхнулося. А потім знову скруглилося. І ще так дивимо кілька разів вдих. Подивилися на цуценятко, видих. Скруглилися, сховалися, вдих. Подивилися, видих, сховалися, вдих. Подивилися, видих, сховались, вдих, подивилися, видих, сховалися. Подивилися на цуценятко, бачить котенятко, що цуценятко подружилося, потоваришувало з ним. Покрутили хвостиком, правильно. І тепер малюємо хвостиком коло, один. Два, три, чотири, п'ять, в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. І каже наш котик, ану, подивися, як я вмію. Я вмію витягнути так праву лапку і стояти на трьох лапках. Я вмію, ану, покажіть, як ви всі вмієте. А ще я вмію і ліву лапку витягнути. І так стояти. Поставили. А тепер підняли ліву ручку. І витягнули праву ніжку. Потягнулися. Поставили. Знову права рука. Ліва нога, витягнулися, дивимося вниз, щоб не падати, поставили. Права нога, ліва рука, витягнули, поставили. Знову розслабили спинку, подивилися на сонечко, скруглилися. А наша цуценятко подивилася, як птиця вміє. І каже, я теж хочу показати, що я вмію. Впираємося носочками під вогу. І це цуценятко витягується. Опускає колінце. Диви, каже, як я вмію. Колінце вниз, колінце вирівняти можеш. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Видих, вдих, видих, потягнулися. І цуценятко каже, а я вмію, я можу підняти праву ножку і так стояти. Стоїмо один, два, три, чотири, п'ять. Опустили. А ліву я теж вмію піднімати. І так вмію стояти на трьох лапах. Один. Два.
три, чотири, п'ять, опустили, сіли на колінках. І каже, цуценятко, будеш зі мною дружити? Витягуємося ручками вперед. Витягнулися. Звичайно, кішечка бачачи, цуценятко хоче дружити, і не змінеється новий товариш. Але так, буде. Лягли вони і дивляться, що ж відбувається навколо. Вліво подивилась. Право, вліво, право, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І тут вони помічають, що повзе кобра. Кобра – це така велика змія. У неї є великий капюшон, ставимо ручки на ширину килимка. Витягнулася кобра. Така вона грізна, але ми ж хочемо, щоб всі дружили. Кобра нахилилася, роздивляється в одну сторону, подивилася на свій хвіст. Знову опустила голову, подивилася з другої сторони на свій хвіст. Є там хвіст. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять, десять, добре, сховалася кобра у траві, відпочиваємо. Поки ми відпочиваємо, наші друзі ідуть гуляють по лісу. Вирішили, що скучно сидіти вдома, треба ж дослідити, який цікавий світ. І знайшли вони там кошик, корзинку. Взялися за ніжки, натягнули ніжки від себе і зробили багато-багато-багато корзиночок. Штовхнули ніжки вгору, тягнулися. Один, покажіть, які красиві у вас корзинки. Два. А я подивлюся. Три. Тягнемося, тягнемося. Ніжками штовхайте себе назад. Молодці, які гарні. Гарні корзиночки. Не розхитуємося, просто підняли і тримаємо. Дуже добре. Щоб спинка відпочила, сідаємо на п'яточки. Опустили голову. Ця поза називається дитина. Дитинка відпочиває. Ну, а наші друзі хочуть вже ждати гуляти по лісу. Попіднімали ручку і ножку. І зайшли вони на галявинку. Де багато-багато різних дерев. Дивляться вони на дерева. Дерево росте, росте, росте вгору. Давайте згадаємо, які ми знаємо дерева. Є лисенні дерева. Поставили ліву ножку і тягнули. Ручки можете залишити біля грудей, можна витягнути вгору. Листяні дерева, береза, дуб, да, росте, може рости в лісі, плен, може рости осліка, може рости у лісі. А також є хвойні дерева. Давайте намалюємо крону таку собі.
І ручками в сторону відійдемо. Розтягуємось ручками в сторону і стоїмо. У вас дуже гарно виходить. Молодці. Міняємо ніжку. Підняли праву поклали. Ще у нас є садові дерева, так? Які рости з саду, на яких росте плоди, вишні, яблуні, грушки намалювали хтось. Персик, абрикос, слива. І є ще хвойні дерева у лісі. Є такі густі хвойні ліси, ялина, сосна, смерека. Багато-багато дерев. Погуляла наша команда, собачка і котик між дерев. Опустили ніжку. Нахилилися, оперлися руками. В ноги розтягнули спинку, розтягнули ніжку. Витягнулися. Букву Г зробили своїм тілом. Стоїмо один, два, три, чотири, п'ять. А тепер поклали животик на ноги, обійняли себе під колінця. Потягнулися носиком до колін і скруглили спинку, вирівнюємо ноги. Розтягнемо всю нашу спинку, гнито, витягнемо вгору. Обійняємо. Два. Тянемося, тянемося, тянемося. Молодці. Три. Чотири. Обіймаємо прямо за лікті себе. Беремо під колінцями і тримаємо. І спинку округлюємо. П'ять. Добре, ставимо долоньки на підлогу. Ножку ставимо на ширині килимка, розвертаємо носочки вперед і сідаємо. Півник. Сів. Півник. Вивів на ножки. Сів на забор. Встав за забор. Сів. Встав. Сів. Так. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Сід роздивляється. Що ж у дворі у нього робиться? Ліктями розштовхнули колінця. Тягнемо та зниз, витягнемося вгору, головою ростемо. Просто спокійно дихаємо. І півник дивиться, веде головою в одну сторону. Дивиться там, де спішли качки, індики, гуси, кури ходять, а там курчатка маленькі. А це початку кудись забігло і сховалося за кущик. А мама курочка його шукає. Де ж ти курчатку? Роздивляється. Все-все наш півник бачить, як вартовий. І ще в одну сторону. І віжу. Ворону. І нижче. Добре. Сідаємо. Витягуємо нижче вперед. Обійняли себе за лікті. Потягнулися. Вгору носочки натягнули на себе. І нахиляємося з видихом вперед. Один. Два. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставили ручки під плечі, гарно, гарно, гарно. Розпрямили спину. Подивилися, тут у нас є сонячне сплетіння. Сонячним сплетінням потягнулися до сонечка. Ззаду, позаду лопаточки звели, розхилилися, посмікаємося. Сонечко. І з видихом ми тягнемо носочки, намагаємося дотягнути до підлоги, підняли таз. Зробили таку гірку, по якому наш Джон буде кататися. Дітки люблять кататися на гірці, так? От, поставили гірку і Джон буде їздити на гірці. Тримаємо 5, 4, вище, вище, 3, 2, 1, добре, молодці. О, послідок, пар з'їхав, Джон. Кладемо ліву ножку в цифру 4. Всі знають цифру 4, махніть головою. Цифра 4. І йдемо, крокуємо по правій нозі. Захопилися за праву ніжку, нахилилися. Ліва ніжка тягнеться вниз. Тримаємо 1, 2, 3, 4. Повернувся Джон назад і розвернувся за ліву ногу. Спинка рівна, витягнувся вгору. Права ручка кладеться на ліве коліно, ліва рука ставиться за спиною. Дивимося через ліве плече назад. Один. Два. Три, чотири, п'ять. Добре. Поміняли нижку. Вийняли ліву ногу, витягнули. І зробили цифру 4 з правою ногою. Дивіться. Витягнулися вгору. Пішли, пішли, пішли по нозі, захопились за ніжку, нахилились. Сидимо 1, 2, 3, 4, 5, піднялися, дих. Потягнулися вгору, ліва рука за праве коліно, права рука йде назад за спинку, спинка рівна, дивимося через праве плече. Дихаємо. Добре, розкрутилися. Витягнули праву ніжку, вдих. Потягнулися. Гарно, гарно. Потягнулися і витягнулися вперед. Нахилилися. Дивимося. Піднімаємося, опускаємо спинку на підлогу, притримуємо себе за ноги, опускаємося на лікті і ставимо голову, робимо позу руки, штовхаємося одною плітиною вгору, а голову ставимо на підлогу. Дихаємо, дихаємо.
два, три, четыре, пять. Опускаем спинку на петлю. Ручки под голову. Натягнули шию, подивилися на свои носочки. Зводим ліктики разом. Витягуємо спинку шийку назад. Опустили. І зараз зробимо кукарачку. Піднімаємо ніжки, ручки. Потрусили. Кишечок, тараканчик. Трусим 10. 9, 8, витрушуємо всю втому, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, втомився. Наш кукарача. Поклали ручки між на підлогу. Очки закрили, щоб ми теж хотіли на ній полежати. І розслабтеся, розслабте все ваше тіло, відчуйте, як розслабляється права ніжка, ліва ніжка. Розслабляється права ручка, ліва ручка. Розслабляється спина, розслабляється живіт, розслабляється грудна клітина, шия, потилиця і матка, розслабляється обличчя, очі, голови, чоло, повіки, кінчик носа. Крила носа, верхня нижня губа. Розслабляється язик, зуби злегка розмінені. Нижня щелепа трошечки відвисає. Все ваше обличчя розслабляється. І щоб ще більше розслабитися, ми посміхаємося. Радість, як сонечко, заливає наше обличчя. Це тепло розтікається по всьому-всьому нашому тілу. Зігріває його. І ми відчуваємо, як нам добре, як нам комфортно, нам легко. Ми повністю розслабилися. Відпочили. Набралися сил для початку нового, гарного, активного дня. Далі робимо вдих, витягнемося за ручками вгору. Озягнулися руками в одну сторону, ніжками в іншу сторону. Видовжили себе, позіхнули. Пробудили тіло, звільняємо колінця. Повертаємося на бік і не поспішаючи сідаємо. Сідаємо в зручне положення. Вдих. Права ручка вгорі, ліва ручка внизу. Зробили замочок. Витягнулися замком рук. І з видихом потягнулися вперед. Піднявся. Поміняли. Ліва ручка вгорі, права ручка внизу. Витягнувся, видовжився. І з видихом потягнувся. Піднявся. Вдих. Потягнувся. За ручками вгору скрутилися вправо, поклали ліву руку на праве коліно, подивилися. Вдих. Потягнулися вгору.
скрутилися вліво. Води потягнули згору, розтягли долоньки. Добуваємо вогонь з долоньки. Гарячі, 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 гарячі долоньки. Гарячі долоньки кладемо собі на очки, очки прикрили і моргаємо очима в долоньки. Відкриваємо очі, долоньки складаємо перед грудьми. Кажемо собі дякую. Ви такі молодці, похлопайте собі, ви сьогодні гарно впоралися. Я сподіваюся, що вам була цікава ця подорож. Наступного разу ми продовжимо іншу історію з іншими героями. Пані Олександра, дякуємо вам. Хочеться говорити пошепки, щоб не змінити таку обстановку дуже камерну. Супер, відзаймалися. Гарного всім дня. Думаю, що ви налаштувалися, і це буде позитивний, гарний день. До наступних зустрічей. До побачення. До наступних зустрічей. До побачення.